ставлять конкретне питання припинити переслідування лідерів незалежних профспілок Білорусі. Справа в тому, що влада Білорусі розгорнула широкомасштабну діяльність і тиск не просто проти незалежної профспілки, а утисків зазнають також люди найманої праці, прості робітники. І в попередні роки, коли було звільнено кілька членів незалежної профспілки, тільки за те, що вони входять до складу незалежних профспілок, то це питання розглядалось на різних рівнях світової громадськості і світових організацій. В результаті чого Міжнародна організація праці звернулася до світових лідерів, до демократичних країн світу з тим, щоб проти Білорусі були застосовані торговельно-економічні санкції. І це діяло. Такі рішення приймалися 2 рази. Тобто це називається, було застосовано параграф. Параграф застосовувався в світі всього 5 разів. І це відбувалося до країн третього світу. Проти Білорусі параграф застосовувався 2-чи. Активісти незалежної профспілки Білорусі, які були звільнені не у незаконний спосіб, тільки за те, що вони відносяться до складу незалежних профспілок, були поновлені на роботі. Я був присутній на засіданнях Генеральної сесії МОП, на засіданнях комітету Міжнародної організації праці в Женеві, і де дуже ретельно розглядали представники роботодавців, органів влади і профспілок всього світу. Розглядали і не один рік цей ганебний факт тиску на незалежні профспілки. Я хочу провести паралель, що ми недалеко відійшли від самої Білорусі. Так, міністр енергетики та вугілля Ігор Насалик в усній формі видав вказівку заступнику керівника департаменту по аудиту про те, щоб вона зібрала інформацію про перерахування членських внесків на рахунки профспілок, профспілки працівників вугільної промисловості України та профспілки, незалежної профспілки робітників України. Було запрошено генеральних директорів інформацію про перерахування членських внесків на ці 2 профспілки за 15, 16, 17 рік. Я в своїй історії діяльності в профспілках за всі роки незалежності України ще не чув про таке і не бачив подібного. Тобто, міністр енергетики порушив міжнародні норми і стандарти, він порушив Конституцію, порушив всі діючі закони. Конфедерація вільних профспілок, яку я очолював, входить до складу Тристоронньої ради соціального діалогу. Звісно, що ми ці питання підняли на Тристоронній раді. Ми написали листа прем'єр-міністрові, не отримали відповіді. Ми написали листа до Міжнародної організації праці, до Глобальної профспілки індустріал, до Міжнародної конфедерації профспілок. І в свою чергу хочу сказати, що Україна вперше буде слухатись по 5 конвенціям на Генеральній сесії МОП в цьому році, в тому числі такі базові конвенції, як 87 право на свободу асоціації, також номер 98 право на заключення колективних договорів і угод. Це дуже серйозні речі. Україна може опинитися за один крок до застосування таких же самих торговельно-економічних санкцій. Дуже важливо вивчити досвід в лапках Білорусі, уряду Білорусі, силових структур, які здійснювали відповідні заходи проти демократії, проти громадських організацій, проти незалежних профспілок. І не робити дурниць в Україні, понаганяти міністрів, які самі скорумповані, по вині яких не виплачується зарплата в Україні робітникам, поганяти їх геть,
вичистити цю корупцію в нас. І не брати досвіду дурного, чужого дурного досвіду не брати собі. А також розібратися з тими, хто сьогодні створив таку ситуацію в нашій державі. Шановні друзі, ми будемо інформувати громадськість про це, як сьогодні ведуться перемовини між представниками уряду Білорусі і представниками місії Міжнародної конфедерації праці, а також індустріалу. Ми також будемо повідомляти про те, як відбувається акція сьогодні в всьому світі біля будівель і приміщень посольства Білорусі. Профспілки всього світу сьогодні проводять мітинги, акції протесту біля будівель посольств і консульств Білорусі. І це важливо, що сьогодні тут знаходяться представники силових структур, що вони нас знімають. І дуже важливо, ми вас просимо, покажіть вашим керівникам силових структур, міністру внутрішніх справ, Авакову, керівнику Служби безпеки України, який теж зробив дурницю, який написав донос проти незалежної профспілки прем'єр-міністру. У прем'єра немає часу розбиратися, хто правий, хто не правий, чому не платили зарплату шахтарям і так далі. Але після цього доносу керівника СБУ України прем'єр-міністр дає вказівку негласно теж попрацювати проти незалежних профспілок. І тому міністр енергетики Насалик так теж повів себе по-дурному. Всі разом ви доведете країну до того стану, коли буде світова громадськість застосовувати такі ж самі заходи, як сьогодні до влади Білорусі. А цього можна уникнути. Від цього можна і не отримувати цих неприємностей. Тому що в будь-якому випадку все, що відбувається, будь-який чиновник, будь-який офіцер силових структур, який не розуміє, що він робить, а відповідати буде держава, відповідати буде уряд. В будь-якому випадку, навіть якщо суд виніс якесь непідсудне рішення, порушення, суд у нас є незалежною гілкою влади, але листи від міжнародних організацій звернень підуть прем'єр-міністру, як керівнику виконавчої влади. Підуть листи з повідомленням про те, що в вашій країні суди порушують права незалежних профспілок, громадських організацій, людей найманої праці, в умовах невиплати заробітної плати і чиниться розправа. Приклад Білорусі край негативний. І він накопичився на протязі багатьох років. Що можна сказати про декрет про тунеядство? Коли люди не забезпечені робочими місцями, коли робота не кваліфікована, низько оплачена, а застосовуються силові дії проти людей, штрафи і так далі. Це приниження людини, це наступ на її права і свободи. Шановні друзі, всі учасники акції протесту, всі ті, хто не боїться, що проти вас персонально будуть застосовані санкції і що ви можете не потрапити в Білорусі. Один із наших активістів від Незалежної профспілки не потрапив на міжнародний семінар в Білорусі, тому що без всяких причин його зняли з потяга, відправили додому. Я пам'ятаю, коли один із наших активістів, зараз народний депутат Олександр Пригінець, летів на суд у Москву для того, щоб захистити військовополонену, бути присутнім в суді. Але його зняли з літака, коли намагався через Білорусь летіти до Москви. Ми не боїмося і попереджаємо, що не маємо ніякого страху, якщо раптом ми зараз попадаємо в список, в чорний список, і не зможемо потрапити в Білорусь. Шановні друзі, на цьому акція протесту наша завершується. Дякую всім
за вашу мужність, за те, що ви не боїтеся, захищаєте людей праці в Україні, в різних галузях, на різних підприємствах, за те, що ви проявили солідарність, профспілкову солідарність з профспілками всього світу. Ми частина великої команди, світової команди. В цьому наша сила. Сила наша в солідарності. Спасибі всім. Гарного дня і